В обласній філармонії відбулася духовно-патріотична музична постановка «Розхристана». Сценарій Нелі Романовської, музика Володимира Бардецького. Як і все, що вони творять, як гурт «П'ятий океан», то глибокі, щирі і талановиті твори. У підготовці мюзиклу «Розхристана» їм допомогли громадська організація «Імпульс», артисти мистецької групи «Скинія», співачка Ольга Яловенко, режисер Мар'яна Чікалова. Нелі Романовська в образі України, яка і є розхристана, актори, що уособлювали світло і темряву, прекрасні духовні пісні, не залишили байдужими нікого в залі. Метою постановки було не лише донести до глядача закладений у ній зміст, але й спонукати творити добро. Зокрема, допомогти коштами у лікуванні подружжя волонтерів Сергія та Тетяни Мороз. Їх боротьба за одужання триває. Ці люди завжди служили нам, може ми про то і не знали. І потім покликання їх повело на фронт. Вони одні з перших пішли туди. Ми будемо надалі вас підтримувати найперше молитвою, добрим словом і з чим зможемо. І ці кошти, які зібрані сьогодні завдяки цьому благодійному проекту, на сьогоднішній день сума становить 84 тисячі гривень. Ми просто даємо вам з великою надією і вірою, що вони допоможуть швидкому одужанні. Герої повинні жити. Боже єдиний, пережив Україну. Боже єдиний, пережив Україну.